Привіт, мої любі, мої хороші! Сьогодні на моїй файній кухні покажу вам, як приготувати дуже файний шпинатний хліб з томатами та кедровими горішками. Це неймовірна смакота, все як завжди покажу від А до Я. Зацікавило? Починаємо! В каструлі в мене закипіла водичка, кидаю туди 120 грамів свіжого шпинату. Бланширую протягом 30 секунд. Трошки так ось перемішаю. Коли пройшло 30 секунд, шпинат беру з водички і складаю в посудину, в якій буду збивати блендером до однорідного стану. Виливаю шпинатну масу в миску. І тепер увага! Води необхідно долити стільки, щоб разом з шпинатною масою всього у нас було 350 мл. Так як шпинатна маса гаряча, вода обов'язково повинна бути холодною. Разом з шпинатом вийде саме та температура рідини, яка нам необхідна. Для тіста мені знадобиться 110 грамів активної пшеничної закваски. Можна взяти також житню закваску або цільнозернову. Якщо тримаєте закваску в холодильнику, хоча б 1-2 рази підкорміть і тільки тоді додавайте до хліба. Я зазвичай підкормлюю закваску ввечері, якщо тісто планую замішувати зранку. Все перемішую до однорідності. І тепер сюди додаю 300 г пшеничного борошна і 200 г пшеничного цільнозернового. Поєдную інгредієнти до тих пір, поки в мисці не залишиться сухого борошна. У моїх пшеничному та цільнозерновому борошнах вміст білка 13,3. Говорю на всяк випадок, бо ви часто питаєте про це під відео в коментарях. Ось така, друзі, маса в мене вийшла. Тепер закрию миску рушником, залишаю при кімнатній температурі на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, час додавати сіль. Додаю 11 грамів солі, висипаю зверху. І на сіль виливаю приблизно 2 столові ложки холодної води. І завдяки цьому сіль набагато легше буде розчинятися в тісті. Тепер починаю робити заміс. На все про все йде максимум 1,5 хвилини, якщо не менше. Спочатку беру і складаю всі кінці до центру ось таким ось чином. А потім роблю ось такі ось рухи, ніби щоб тісто проходило крізь пальці. Це робиться для того, щоб і сіль добре розповсюдилася по тісту, і зробився якийсь заміс. Заміс не треба робити довго, тому що ми будемо робити ще складування тіста, які якраз і допоможуть розвити клейковину і отримати дуже гарний м'якуш. Якщо у вас ще нема багато досвіду випічки хліба на заквасці, то я вам дуже рекомендую дивитися відео повністю, нічого не пропускаючи, бо, повірте, інколи навіть один малесенький нюанс може вартувати того, що якість хліба вас буде засмучувати. Накриваю миску рушником і залишаю при кімнатній температурі на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, буду робити складування тіста. Як ви вже помітили, поряд в мене миска з холодною водою і час від часу, якщо необхідно, я буду занурювати руки в холодну воду для того, щоб тісто не липло до моїх рук. По черзі піднімаю кожну з 4 сторін доверху, трошки тяну тісто і складаю до центру. Миску з тістом накрию рушником і залишу при кімнатній температурі на 30 хвилин. Пам'ятайте, друзі, про те, що в кожного температура в хаті різна і це дуже впливає на тісто на заквасці. Пройшло 30 хвилин, друзі, і тепер роблю те ж саме. Залишаю знов на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, робочу поверхню збризгую холодною водичкою з пульверизатора. Кладу тісто на робочу поверхню і почну процес ламінації. Я багато разів показувала це в своїх відео. Я не буду дуже сильно розтягувати тісто, так зовсім трошечки, обережно розтягую. І використовую 40 грамів в'ялених томатів та 20 грамів кедрових горіхів. Це дуже хороша комбінація
І мені надзвичайно подобається такий хліб. Звичайно, ви можете взяти і шматочки сиру, і тертий сир, і якісь спеції. Абсолютно неважливо, можна проявляти свою фантазію. Думайте про те, що б вам сподобалось шпинатом. Скручую тісто ось таким чином і кладу знову у миску, накриваючи її рушником на 30 хвилин при кімнатній температурі. В моїй хаті 23 градуси по Цельсію на даний момент. Тепер, друзі, роблю coil fold. Це інша техніка. Можна також використовувати складування конвертом, як я робила до цього. Абсолютно неважливо, як перший, так і другий спосіб добре розвиває клейковину. І після цього знову миску накрию рушником, залишаю в теплому місці на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, роблю те ж саме, але на цей раз залишаю при кімнатній температурі на 1,5 години. Через 1,5 години моє тісто виглядає ось так. Трошки присипаю його зверху борошном і кладу на робочу поверхню. Тісто необхідно округлити, можна це робити руками або за допомогою скребка. Подивіться, як я це роблю, робиться легко і просто. Після того, як ми його округлили, тісто необхідно залишити на робочій поверхні на 20 хвилин, нічим не прикриваючи. Пройшло 20 хвилин, зовсім трошечки присипаю борошном. І тепер тісто необхідно сформувати. Я буду формувати хліб форми батар, такий довгенький. Можна зробити круглий хлібчик, який ви бажаєте. Слідкуйте за моїми руками, робиться легко і просто. Якщо вас цікавить більш простіший спосіб формування хліба форми батар, це є в моїх інших відео. Посилання залишу під відео. Тісто зверху трошки присипаю борошном і покладу в кошик для ферментації, або можна взяти миску швом доверху. Я кошик накрила рушничком. Це не обов'язково, якщо ви бажаєте. І на всяк випадок я ще трошки защипую ось таким чином шов, для того, щоб тісто потім добре тримало форму. Залишаю при кімнатній температурі, накривши рушничком, приблизно на 30-40 хвилин. Чому я залишаю на такий маленький відрізок часу? Тому що хлібчик я буду випікати завтра вранці. І після того, як пройшло 30 хвилин, подивіться, друзі, як виглядає моє тісто. Тепер я його покладу в холодильник на 12-18 годин. Якщо ви хочете випікати сьогодні, то тримайте його в кошику для ферментації 2,5-3 години, а тоді випікайте. Ми з вами побачимося вранці. Кладу тісто в холодильник. У мене ранок. Духову шафу я вже нагріла до температури 250 градусів по Цельсію, кладу в неї ось такий металевий лист і буду нагрівати 10 хвилин. Поки нагрівається лист, я вийняла тісто з холодильника, буквально за 2 хвилини, як нагрівся металевий лист, ось так воно виглядає. І тепер його перекладаю на пергаментний папір. Звичайно, ви можете хліб випікати різними способами і в чавунній каструлі, і на деко. І таким чином, як я показую, вибирайте, що вам зручніше. Для того, щоб хлібчик не тріснув в духовці під час випічки, обов'язково зробіть один або декілька надрізів. Коли я роблю надріз, то лезо моє під кутом десь приблизно 30 градусів. І тепер обережно переношу тісто в духову шафу
І увага! Випікаю перші 20 хвилин, накривши формою, яку я не нагрівала, при температурі 230 градусів по Цельсію. Далі форму знімаю і випікаю приблизно ще 15 хвилин при цій же температурі. Але пам'ятайте про те, що в кожного духова шафа працює по-різному, орієнтуйтеся за своєю духовою шафою. Ну що, друзі, хлібчик мій готовий. Ось такий чудовий в мене він вийшов, гарно піднявся, розкрився. Дам йому оголонути 3 години. Наберіться терпіння, це дуже важливо для хліба на заквасці. Хлібчик охолонув, розрізаю і побачимо, який він всередині. Друзі, пам'ятаєте, якого яскраво зеленого кольору був шпинат? Після випічки хлібчик міняє свій колір, він не такий яскравий, але повірте мені, він неймовірно смачний. Мені дуже сподобався, тому з радістю рекомендую приготувати його і вам. Томати тут дуже пасують. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, коментарі і за підписку. Файно дякую, що завітали. До нових відео. Всім па-па!